Друзі, я вітаю всіх підписників MyUA. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за те, що дивитесь і не забувайте коментувати, ставити свої вподобайки. Це приємно. Нами своєю чергою, як завжди, аналізуємо і обговорюємо всі важливі політичні події, які відбуваються в нашій країні, в контексті війни, яка триває проти Росії. Отже, сьогодні в нашій студії кандидат політичних наук, як завжди, понеділочок починаємо із ним, Олексій Якубін. Олексію, радий бачити. Андрій, вітаю. Дякую за запрошення, що ви з нами. Олексію, хочу сьогодні тиждень розпочати з не дуже приємної, відверто кажучи, особи, але тим не менше вона зараз, так би мовити, повернулася в інформаційний простір і знову зробила низку заяв. Йдеться про Кадирова. Він дав інтерв'ю, як то кажуть, можна сказати, від творців Київ за три дні. Він знову ж таки заявив, що може взяти Київ, якщо Путін накаже, що і дійде до Польщі, якщо теж накажуть, що все він може. В нього дуже величезна є сила людей, які це все здатні здійснити. Більше того, сказав, що якщо він зустрівся з Володимиром Олександровичем Зеленським за столом переговорів, то він би змусив підписати якісь там документи тощо. Ці заяви ми знаємо, його дуже самовпевнені, неодноразово звучали, хоча по факту ми бачимо абсолютно інше. Але тим не менше, перший момент і перше запитання до вас. Як ви аналізуєте цю історію? Взагалі, чому він повернувся в інформаційний простір знову, видаючи подібні заяви, так? І для чого це взагалі робиться саме зараз? Помітьте, що цікавий є момент, що у нього навіть брали коментарі наближені, ми розуміємо, до Кремля пропагандисти, да? Тобто це ж теж не просто так відбувалось. Тобто очевидно, що це мало бути якесь узгодження мати на найвищому рівні. Чому це відбувається? У мене тут є декілька відповідей. Перший момент. Ми бачимо, що у Путіна, наскільки я розумію, особисто є така тактика, щоб його оточення в широкому розумінні ніхто не мав бути до кінця впевнений в своїх позиціях. Mm-hmm. Подивися, як він, наприклад, тусував історію з Суровікіним, а потім Герасимовим. Тобто спершу був Герасимов, який очолював, потім його замінили на Суровікіна, який керував агресію проти України. Тепер знову Герасимов, очільник Генштабу, очолив цю історію. Подивися на ситуацію з Пригожиним, який теж, до речі, нещодавно тут почав робити заяви там про Донбас за два роки, здається, за три дні. Тепер вже Донбас за два роки і так далі. Але, по суті, його раніше було дуже багато, тепер трохи менше. Mm-hmm. Тобто і з Кадировим є подібна історія. На початку вторгнення ми пам'ятаємо, що він дуже багато коментував. Він постійно з'являвся в образі такого, знаєш, непримиренного Дон відосики. Абсолютно вірно. Тобто такого непримиренного, от там якісь фейкові відео видав, буцімто там був він на Київщині. Mm-hmm. Ми не знаємо, був, не був, але знімав щось, да? Mm-hmm. Таке на Донбасі і так далі. А потім, я так розумію, в Кремлі, коли вони побачили, що все йде по плану, в лапках, вони побачили, що на цьому фоні Кадиров, він, знаєш, очолив нібито такий агресивний блок, навіть порівняно з Путіним. Тобто, і більш того, вони побачили, що Кадирова і інших дуже багато. І їх почали трохи засувати назад. Mm-hmm. Да? Тобто на фоні того, що вони, по суті, почали активно формувати громадську думку в Росії. І це вже почало впливати і на Путіна. Тобто виходить, що на цьому фоні Путін почав виглядати як більш нерішучий, чи він не робив таких голосних заяв, тому що я нагадаю, що там ще є в цій списці відомих коментаторів Дмитрий Медведєв. Да, до речі. З його дуже теж дивними постійними заявами і розмислами, назвемо це так. Так? І виходить, що частину цих людей їх трохи посунуло там ближче восени, наприклад. Тобто їх стало набагато публічно менше. Вони почали менше коментувати ситуацію і так далі. Чому? Тому що, по-перше, я думаю, що Путін зрозумів, що він хоче сам очолювати цю хвилю, тобто сам визначати, його найближче оточення, можливо, не публічне, визначати, що і як інтерпретувати з приводу перебігу бойових дій і взагалі стратегії Росії. А виходить, що ці люди, вони почали Кремлю, інколи у власний волонтаристський спосіб нав'язувати те, як Кремль має бачити.
історію. Тобто, можливо, Путіна почали вважати, що вони загрались. Були там і заяви, що щось не так. Там я про це кажу. Можливо, Путіна почали вважати, що вони, що ці люди почали аж занадто загралися. Знаєш, як в цьому класичному американському фільмі хвіст виляє собакою. Ну, тобто, можливо, тут якраз зчинилася ця історія, що в Кремлі почали вважати, що їх вже творіння занадто загрались. В своїх коментарях, і більш того, це ж не просто коментарі, це певні заяви, які сприймались як одна з ліній, умовно, Кремля, а потім Кремлю доводилось постійно за цим рухатись. Тобто, можливо, Путін так не бачив ситуацію, але вже була сформована позиція цими людьми, як дивитись на ситуацію. Так? І мені просто здалося, що в Кремлі почало потрошечку їх знов засувати назад. Так? Тепер висувають. Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Тобто їх туди трошечки засунули. Плюс, я думаю, що в Кремлі ще одна з тактик, ще прикреслю, це те, щоб ніхто не був певний в своїй позиції. Тобто, щоб оточення Путіна, воно гризлось між собою. Тобто, військове, ці пропагандисти, щоб вони всі були не впевнені, що їх позиція є раз і назавжди визначена, да? Або раз і назавжди захищена. Тобто, щоб вони постійно відчували, що все залежить від людини в Кремлі, головне. Тобто, і вони постійно почали один одним умовно гристися. Це ж ну, класична абсолютна схема розділяй властву, давай так назвемо. Да? Тобто, коли якби вони всі об'єдналися, то вони могли б навіть десь становити загрозу самому Путіну. Да, а так, якщо вони конкурують один з одним, конкурують за увагу Путіна, по суті, то виходить, що в Кремлі, мабуть, такою моделлю якраз задоволені. І я думаю, що тобто, коли вони побачили, що це трохи вийшло з-під контролю, да, ці пропагандисти почали і всі, скажімо так, decision-мейкери почали занадто сильно формувати позицію росіян з приводу війни і так далі, їх трохи посунули, щоб вони знали своє місце. Але зараз, наскільки я розумію, Кремлі знову вирішили повернутися до ідеї, щоб вони конкурували один з одним, і от тепер і знову Кадирова почали витягати. Тобто я так розумію, що для Путіна все ж таки вигідно, щоб подібні особи, як Кадиров, вони залишалися ручними. Абсолютно вірно, так. Абсолютно вірно. Більш того, ну, я просто нагадаю, що на початках навіть вже обговорювалося, вже, ну, коли Кадиров почав так публічно себе активно проявляти, ну, це ж питання, знаєш, для будь-якого автократичного режиму, який, ну, і в тому числі, який в Росії, завжди є питання дуже важливе наступника. А хто буде після ключової особи? Хто прийде до влади? Це ж одне з ключових ахілесових п'ят цих режимів. Тобто, тому що в демократіях, ну, електоральних демократіях, так, у них, ліберальних демократіях, у них є, в принципі, визначений механізм, є вибори. Ну, тобто, були ці, стали інші, а потім інші, да? Тобто, а в автократіях це не так. Як коли все настільки багато зав'язане на одну особу і на найближче оточення, то виходить, що від того, що цю особу прибирають, ну, як скелет умовний, завалюється вся махінерія навколо. І от з приводу Кадирова, ну, ходили ж такі, принаймні, чутки, назвемо так, що може він хотів би так, посісти одну з, ну, ключових ролей після Путіна. Так? До речі, я думаю, з цим частково пов'язана і активізація того ж Дмитрія Медведєва, який теж вважає, що, ну, він же колись був президентом, да? Ну, тобто, там, неважливо, скільки там він був самостійним, але сам факт. І він теж думає, чому б не спробувати публічно поборотися, да, за це місце от через такі радикально абсурдні заяви. Тобто я розумію, що ці виходи, скажімо так, назвемо їх, Кадирова і інших, вони пов'язані виключно на вплив всередині розбірок Росії. Тому що, так, ну, ми ж розуміємо, що в нас в Україні роблять з цього просто зразу шпальта мемів, як тільки він з'являється, тому що, ну, таке вже він в своїх заявах повторює, яке неодноразово висловлював, так? І це абсолютно не відповідає жодній дійсності. Ну і тому складається логічне питання, для чого взагалі Путіну Кадиров, так? Ну, тобто у цій війні, яку він розпочав, фактично, для чого йому така особа, як Кадиров, яка
виходить, говорить, що попало, відверто кажучи, да, і потім воно ну, не приносить ніяких дивідендів. Але головне, що Кадирову, дивися, але Кадиров є в інформаційному просторі, він про себе нагадав, так, тобто з'явився так, і він, я думаю, сприймається як для себе якісь плюсики, які він заробляє по ходу такої публічної присутності. Знов таки, ще підкреслю, я думаю, що в Кремлі на якомусь етапі, ну, вони, можливо, вважали і вигідним для себе, що є така велика кількість там різних коментаторів, да, умовно, які представляють владу, які говорять інколи навіть суперечливі речі, абсурдні і так далі, але вони там працювали на різні аудиторії. Але поступово тут виникла оця історія, що хіст виляє собакою. Тобто виникла ситуація, що їх заяви і так далі почали сприйматися як вимоги до Кремля. Тобто і вимоги до самого Путіна. Тобто і на цьому фоні Путін почав виглядати менш радикальним. Тобто, і можливо, дивись, можливо, на початках у Росії теж вважали, що це буде такий спосіб для того, щоб змусити Захід говорити з Путіним. Ну, тобто, із серії, що Путін показав от весь цей умовний бестіарій навколо себе, да? І щоб сказати, бачите, от ці всі люди можуть потенційно прийти до влади, тобто, ну, Заходу. Тобто ви говоріть зі мною, ви ж, я ж, Путін ж, знаєте, Андрій, він ж свого часу активно любив будувати навколо себе імідж останнього європейця в Росії. Ну, тобто, що із серії, з ким говорити в Росії, що всі інші абсолютно ще гірші, тобто ще більш там радикальніше, ще більш імперством і так далі, заражені і так далі. А що з ними можна що якось говорити? Що він нібито такий, буцімто, раціональний, да, суб'єкт, з яким можна говорити. Але я думаю, що після 24 лютого ну, цей імідж, він насправді зруйнований. І він вже не працює. Тобто навіть на фоні і Кадирова, і решти, вже цей імідж так не працює. Тобто, Путін розумію, не сприймається як раціональний. Да, тобто, знаєш, тут вже немає цього порівняння, що це абсурдно і раціонально, ну тут хоч яка, ну тут, а тут є якась більша готовність домовлятися. Це вже так не сприймається. Вони сприймаються все ж таки, я б сказав, під одну гребінкою. Я так розумію, що він переслідує ту мету, щоб ну фактично Путін не втручається особисто в ці процеси, там які відбуваються між тими чи іншими кланами, назвемо їх так, групами, так. Да? А він хоче, щоб вони перегризлись самі між собою. Звісно, дивіться, тут ідея в тому, щоб вони постійно грились самі між собою. Ну, до речі, да. Тим паче, що давай теж відмітимо важливий момент. Ну, принаймні, Блумберг про це нещодавно повідомляв, про те, що у Росії є певні проблеми з наповненням бюджету. А ну, є інформація, що у них, наприклад, в січні був дефіцит на 25 мільярдів доларів. Ну, тобто можна розповідати, що санкції не діють і так далі, але, мабуть, все якось діють, так? І на фоні цього пиріг, який ділять оточення, його стає менше. А бажання, що залишилися такими, які були до цього, а бажання отримати, да, от доступ до цих федеральних грошей. І виходить, що тепер оце оточення, воно має більш активніше гристись одне з одним для того, щоб отримати навіть те, або частину того, що вони мали раніше. Це правда. У мене цікаве ще питання, де ж його ці ж самі кадирівці подівалися? Тому що ми, тік-ток війська. Так, тік-ток війська, тому що ми ж пам'ятаємо, що коли раніше було, то вони ж казали, що вони повсюди, на всіх напрямках, їхні війська, їхні групи, вони все в тік-току знімали. Але щось вже перестали знімати. А тому що ми бачимо, що ситуація пішла на військовому плані абсолютно не так, як в Росії сподівалися на початку. Тобто, ну по суті, бліцкриг провалився. А далі, мені здається, у них просто не було тоді ще на початках, у них не було якогось і далі плану, а як далі діяти. І далі вони просто почали діяти в залежності від ситуації. Воленс, не воленс, вони почали просто діяти в залежності від ситуації, обставин. Так, це дійсно. Ну і тут ще в рамках цього одразу зачеплю тему, тому що були заяви з приводу того, що готується і певний, ну, Молдова розглядається як певний плацдарм для провокацій Росією, зокрема, так? Сьогодні навіть президентка Молдови про це заявила, Майя Санду. Президентка, до речі, заявила, так, що готувався там навіть переворот справжній, от зараз, так, дійсно, вона заявила про те, що і підтвердила слова пана Зеленського про плани Росії здійснити переворот в країні. Вона заявила, що Кремль планує ініціювати протести опозиції, здійснити держпереворот на користь проросійських сил.
посилається на певний документ, отриманий від українських спецслужб. Тобто мали, я так розумію, повністю втрутитись в державу цю російську, не знаю там хто саме, або перевдягнуті, або не перевдягнуті, і зробити такий переворот, аби, я так розумію, захопити там владу і взяти все під свій контроль. А як ви розглядаєте цей сценарій взагалі? Так, от мені цікаво, для чого Росії Молдова і цей напрямок, так? Якщо припустимо, що в них зараз є таке в планах і було, вони хотіли це зробити. Це для чого? Для того, щоб просто ще більше пошатнути ситуацію і масштабно її розширити, що от ми ще й далі зайшли, да? Але по суті там в контексті війни, там, я маю на увазі в напрямку України, то їм там цей напрямок, можливо, нічого не дає. Так, от як ви дивитесь на цю історію? Це з чим пов'язано? Ну, Андрій, дивись, я бачу цю історію таким чином, що в Росії напередодні, по-перше, Рамштайну авіаційного, да, який буде, по-друге, на фоні тих заяв, які лунають з боку Заходу, наприклад, Британія, що вони готові навіть відкривати у нас, наприклад, виробництво зброї або робити з Україною, да, виробництво зброї, парламентці бойкою обговорюють зараз активно цю тему, що Крим має активно приєднатися, робочі місця і так далі. А Росії потрібно продемонструвати Заходу, я так бачу цю історію, що якщо Захід буде продовжувати цю політику, то Росія готова масштабувати конфлікт в Україні більше, ніж на території, тобто на території інших країн. Тобто отут тут який є розрахунок, що якщо, наприклад, в Молдові почнеться якась колотнеча, то виходить, що Заходу доведеться і Україні допомагати, і Молдові. А більш того, по суті, Молдова, давай не забувати, там є ситуація з Придністров'ям. Це раз. По-друге, ми розуміємо, що Молдова достатньо близько от для нас важливих, які важливі моменти. Це частина Одеської області з півдня, на півночі це Буковина і так далі. Тобто, по суті, це створення якоїсь нової абсолютно гарячої, ну, якщо уявимо собі, щось там почало відбуватися, гарячої точки на наших західних кордонах. А це означає, що нам би довелося додатково на це військово реагувати. Що мається на увазі? Мається на увазі, що як ми можливо, звідти нічого й не пішло, але ми мали б частину військ з гарячих театрів дій, абсолютно вірно, перекидати в сторону нашого західного, південно-західного кордону. Тобто, а для західних країн, для НАТО, це б створило ще додаткове питання, тобто їм би довелося ще мати справу в такому разі ще з такою новою точкою нестабільності на кордонах з Європейським Союзом. Так, тобто і я думаю, що Москва тоді б розраховувала, до речі, поміть, що тут же ще додало жару, умовно, так, заява Лаврова, який сказав, що Молдова може бути другою Україною. От і після оцих всіх моментів одразу виникло питання, а що він мав на увазі? Тобто те, що вони хочуть там здійснити якусь агресію? Це дійсно так, але я думаю, що все-таки є відповідні спецслужби, зокрема українські, які... Так, тому що Володимир Зеленський про це сказав. Все це передбачили ще за декілька кроків наперед і безпосередньо повідомили країні Молдови. Я сподіваюся, що до цього не дійде, але тим не менше, як сценарій, як варіант, Кремль, ми бачимо, це розглядає. Олексій, я вам дякую за те, дякую, що ми Андрію. Сьогодні поспілкувалися. Спасибі вам величезне за те, що роз'яснили, що відбувається. Олексій Якубін, кандидат політичних наук, був з нами. Як завжди, у понеділок ми розпочинаємо тиждень, аналізуємо все, що відбувалося, будемо це робити і надалі. Так. Ви підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Теми, ймовірні, які ви хотіли дуже почути в наших ефірах, обов'язково прислухаємось і все це будемо розкривати. Мене звати Андрій Рудий, дякую за увагу, бережіть себе і побачимось вже скоро.